в ефірі новини на відкритому. В студії Альон Грибельник та сурдоперекладачка Юліана Пугавкіна. І про події четверга від наших журналістів. Далі у випуску. В Україні знизився приріст нових випадків COVID-19. За минулу добу виявили 5062 нових випадки зараження коронавірусом. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. П'ята частина усіх нових захворілих припадає на два регіони – Харківську область і Київ. Добовий показник захворюваності істотно нижчий від вчорашніх даних і швидше за все пов'язаний з вихідним днем Україні, кажуть у МОЗ. На Дніпропетровщині число нових недужих також зменшилося. У регіоні зафіксували 219 випадків ковід. Найбільше у Дніпрі та Кривому Розі. Загалом в обласному центрі з початку епідемії діагностували коронавірус у 7405 осіб. На стаціонарному лікуванні у Дніпрі зараз 447 пацієнтів. Хочу окремо зупинитися на такому методі діагностики коронавірусної інфекції, як імуноферментний аналіз. Хочу зазначити, що це додатковий метод діагностики, і він використовується у разі наявності клінічних проявів та в негативному результаті ПЛР-діагностики. Імуноферментний аналіз визначає декілька видів імуноглобулінів, і кожен вид з'являється не відразу від початку хвороби. Тому, якщо людина захворіла, не треба в перші декілька днів проводити це дослідження. Імуноглобуліни самими першими з'являються імуноглобуліни А, їх можна визначити від другого дня захворювання. Світовий банк виділив 12 мільярдів доларів на вакцину проти COVID-19. Фінансова підтримка має допомогти забезпечити вакциною до 1 мільярда людей, пише Associated Press. У Світовому банку заявили, проєкт охоплює вже 111 країн. Допомога передбачає гранти та кредити на покупку вакцин, які будуть офіційно сертифіковані у США, Японії або Євросоюзі. За найбільш оптимістичними прогнозами, світ може очікувати на готову та повністю сертифіковану вакцину вже наприкінці 2020 року. За більш реалістичними, препарат буде готовий ближче до середини 2021-го, а глобальна вакцинація займе щонайменше один рік. Школи і виші в червоних зонах закриватимуть. Відповідна норма передбачена змінами до постанови номер 641, що були ухвалені Кабінетом міністрів 13 жовтня. Відвідувати заклади освіти в червоних зонах зможуть лише учні спеціальних шкіл, навчально-реабілітаційних центрів за умови дотримання санітарних і протиепідемічних заходів та обов'язкового щоденного контролю стану здоров'я учнів. За інформацією Міністерства освіти, такі винятки у зв'язку з тим, що наповнюваність класів спецзакладів від 6 до 12 осіб. Лише один тест в аудиторії, інші – онлайн. Учасники пробного зовнішнього незалежного оцінювання у 2021 році через епідеміологічні загрози зможуть скласти лише один тест у пункті тестування. Про це йдеться у наказі Українського центру оцінювання якості освіти. Пробне ЗНО заплановане на 10 квітня. Реєстрація стартує 5 січня. З огляду на епідеміологічні загрози, кожен учасник зможе вибрати лише один предмет з 12 для проходження пробного оцінювання. Крім того, учасникам нададуть право додатково завантажити тестові зошити з усіх навчальних предметів та пройти тестування вдома. На пенсії життя не закінчується. Саме так говорять підопічні Кам'янського терцентру Дніпровського району. Тут вони не тільки отримують допомогу, а й вчаться жити по-новому. Окрім цього, в закладі піклуються про дітей з інвалідністю. Детальніше про роботу терцентру – далі в сюжеті. Вийти на пенсію не означає відмовитися від активного способу життя. У цьому переконані у Кам'янському територіальному центрі Дніпровського району. Для людей пенсійного віку тут багато освітніх програм – від фізкультури до освоєння гаджетів. Нам це тут дуже подобається. Тут хороші всі ці працівники, які тут працюють. Дуже вежливі. Ми завжди веселі, ми завжди, розумієте, якусь тему завжди вони вибирають хорошу. І на всі питання, які ми задаємо, вони завжди відповідають. Територіальний центр соціального обслуговування – місце, де підтримку отримують одинокі, з обмеженими можливостями та безробітні пенсіонери. Програми, за якими тут працюють, допомагають їм отримувати корисні навички. Керівник нашого ансамблю розучує з нами пісні, ми виступаємо. Нещодавно був районний огляд
художньої самодіяльності. Дуже добре виступили, журі задоволені. Тому що це дуже приємно, це надихає нас. Окрім різних занять для дозвілля, підопічним пропонується також триразове харчування. Надають послуги медики. Ми починаємо з 8 до 12, от це ми займаємося по графіку. Сьогодні у нас, допустимо, репетиція ансамбля, завтра у нас рідний край, післязавтра у нас ще якесь заняття, у нас є, існує спеціальний зал для того, щоб для упражнений, щадящих упражнений. Нагрузка небольша, але така, яка їм якраз положена. Будівля територіального центру Дніпровського району на двох берегах Дніпра. На лівому, окрім відділення денного догляду людей похилого віку та адресної допомоги, надають підтримку дітям з інвалідністю від 3 до 18 років. Ми займаємося різними видами діяльності. Кожному дитину свій особливий підхід, кожен дитинок свої показує можливості в різних видах творчества. Ми їх не перегружаємо і раз в 5 хвилин міняється вид діяльності для того, щоб дітям було постійно інтересно і вони розвивались. Територіальний центр працює вже понад 30 років. З кожним роком кількість підопічних територіального центру зростає. Розширюється і спектр послуг, якими вони можуть скористатися. Щоправда, карантин вніс певні корективи. Робота в нас в основному не змінилась. Догляд вдома, його не можна відмінити, тому що люди там чекають наших соціальних робітників. Там не зупинялася ця робота ні на один день. Соціальні робітники щоденно виходили на свої адреса. Щороку послугами Кам'янського територіального центру Дніпровського району користуються майже 200 тисяч людей. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпро – зелений. Городян запрошують до екологічної акції. В суботу, 17 жовтня, на лівому березі міста планують висадити до 7 сотень дерев. Активісти кажуть, найбільше уваги приділять озелененню територій поблизу шкіл, дитсадків та лікарень. Долучитися до екологічної ініціативи запрошують всіх бажаючих. Для цього не потрібно жодних капіталовкладень чи особливих навичок. Треба просто мати гарний настрій. Аби приєднатися до озеленення міста, необхідно зателефонувати за номерами 095-198-77-76 або 067-106-53-37. Любой житель, проявивший инициативу, которому не безразлично отношение к своему городу, может позвонить, приобщаться. Мы предоставим удобную ему локацию, предоставим инструменты и возможность проявить себя и поучаствовать в жизни города. 4 кілограми марихуани виявили правоохоронці Кривого Рогу. Наркотики вони знайшли у двох місцевих жителів. Висушені та подрібнені нарковмісні рослини зберігалися в господарському приміщенні та гаражі. Під час обшуку поліцейські все вилучили і направили на експертизу. Поліція розпочала досудові розслідування. Юні сумоїсти Дніпропетровщини на чемпіонаті України здобули 44 медалі. З них 8 золотих, 14 срібних і 22 бронзові нагороди. Про це повідомили в обласному управлінні молоді і спорту. Національну першість приймала Вінниця. Змагалися юні сумоїсти від 12 до 18 років. Свою міць та силу духу впродовж 3 днів демонстрували спортсмени із 16 регіонів. Борці, на рахунку яких золото змагань, додатково отримали путівку на чемпіонат Європи. Цілющі термальні джерела, гліцеринове озеро та чисте повітря. У селищі Стрілкович на Херсонщині приїжджають тисячі туристів. Усе через новий термальний комплекс «Арабатські терми». Тут відпочивальники поліпшують своє здоров'я завдяки цілющим процедурам. І навіть восени. Про унікальність нового комплексу знають більше наші журналісти. Омолоджуюче гліцеринове озеро, ванни з блакитної глини та життєдайні термальні джерела. Про користь такого відпочинку пан Володимир знає не з чуток. Щомісяця приїжджає на Арабатку з Херсонщини. Каже, це місце на мапі України унікальне. Мені тут подобається. Волоси мене не покидають. Сустави рухаються легко.
Ну і замічаю, що на дівчат смотрю легче після посещення інституту. Відкрила для себе рецепт вічної молодості пані Тетяна з Маріуполя. Каже, аби почувати себе молодою, пірнає то в гарячу термальну воду, то в охолоджене гліцеринове озеро. Окунаємося, там вода доволі таки прохладна. Возвращаємося опять у гаряченьку ванночку, потім в общу вот эту круглую. И вы знаете, и вот ощущение легкости и состояние всего тела нас устраивает. Глибина термального джерела майже 2000 метрів, а вода насичена десятками мінеральних елементів. Медики наголошують, такі ванни корисні для здоров'я. Вони прискорюють обмінні процеси та лікують суглоби. Тому навіть не в сезон відпочивальників тут вистачає. Як бачите, навіть от зараз октябрь місяць, ну люди ще є у нас. Поэтому у нас как бы порядка 100 чоловік в день, не менше, а вихідні і 200, і 300, 400 чоловік буває. В любое время, находящиеся на горячем источнике, могут подойти к медсестре, она померит и давление и подскажет, сколько нужно находиться в воде по времени. Відчуття легкості та бадьорості дарує каскадний душ. Фанатом такого гідромасажу став курортник із Дніпропетровщини Ренат. Запевняє, це позитивно позначається на самопочутті та шкірі. У мене, во-первых, болить поясниця, болять сустави. Ну, це дуже добре. В дальнейшем, мабуть, буде ще краще тут. Думаю, масажні, водні процедури якісь. І думаємо оздоравлюватися. За перший сезон роботи Арабатські терми вподобали чимало шанувальників. Українські інвестори зазначають, повірили в цю місцину і прагнуть зробити її ще кращою для курортників. З'явиться круглогодичне здання, де будуть уже прийматися грязові процедури, де будуть знаходитися і ванни, і витяжки, які в термальній воді, які тут дуже популярні. Будуть з'являтися нові басейни, будуть розвиватися зона возле Сіваша. Крім того, тут незабаром облаштують озера з мінералізованою ропою та зони відпочинку, аби курортники могли оздоровлюватися протягом року. Вікторія Вахрушина, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». На цей час це всі новини. Бажаю приємного дня і не забувайте відпочивати. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь з відкритим і нехай щастить! We'll be right back.